Попри ще досить юний вік, ці хлопці та дівчата плавають як справжні професіонали. Школярі кажуть, цей вид спорту допомагає не тільки зміцнити здоров'я, а й приносить море задоволення. Плаванням я займаюся вже 5 років, це мої вже не перші змагання. Кожного разу я відчуваю таке маленьке переживання, але вже коли я пірнаю воду, то відчуваю облегшення. І коли я вже доплила і доторкнулася до бортика, вже така думаю, слава Богу, я це зробила, вже все позаду. На майбутньому я і далі хочу продовжувати займатися плаванням, мені це подобається. Плавання просто дуже класний вид спорту. Мене тебе звиває все. Я хочу стати тренером для дітей з плавання. Плавання мені подобається тим, що мені, ну, з моєї точки зору, цей вид спорту розвиває дихання і вміння вірити в себе. Я по своєму досвіду навчився багато за цей час, що я плавав. Я навчився плавати під водою, навчився швидко плавати, зайняв багато, був багаторазовим призером і навіть чемпіоном. У відкритому кубку області з плавання серед юнаків та дівчат взяли участь майже 1,5 сотні учасників. Перед чемпіонатом України обов'язково проводиться чемпіонат області, формується збірна команда області, відповідно ця збірна вже буде приймати участь безпосередньо в чемпіонаті України. Ну, в залежності від результатів чемпіонату України, тобто якщо ми виступимо достойно, відповідно буде формуватися, скажімо, наші діти мають шанс попасти і в збірну України. Найбільш активно плаванням займаються школярі Ужгорода та району. Одна з проблем, яка існує в області – недостатня кількість відповідних баз для тренування. Та попри це Закарпаттю є ким пишатися. Ну, цьогоріч ми можемо похизуватися виконанням майстра спорту, тому що специфіка цього виду спорту не передбачає, як і в одноборствах, так перемога. Звичайно, тут спортсмен долає стихію, в даному випадку водну, і час. В цьому році спортсмен Пилип здобув спортивне звання майстра спорту, що є своєрідною перемогою і додатковою родзинкою, яка заброшена в закарпатську корзину спорту. Переможці нинішніх змагань мають усі шанси потрапити до збірної і вже представляти наш край на всеукраїнських змаганнях.